Так, поїхали далі. Фултон Шин. Молитовник на час війни, 7 глава, 2 частина. Бо велика глава, вона про Євхаристію нагадує. Ну, типу, прийміть ці страждання, ці випробування в моєму житті, які не будуть без нагороди, якщо вони не будуть об'єднані з тобою. Об'єднані як хліб, який зараз став тілом, і вино, яке зараз стало кров'ю. Щоб я також був єдиний з тобою. Я, ну і мені, ну, байже дежу, чи має на увазі, мабуть, чи залишиться, ну, організм, ну, який я є, як, ну, таким же, як, або як хліб і вино для земних очей залишаються такими ж, як вони були до цього. Ну, мої, типу, stations, ну, мається аналогія, як stations, хода Христова. В житті моя рутинні обов'язки, моя робота, моя сім'я. Все це є, ну, живим організмом моєго життя, який може бути незмінним. Але субстанція моєго життя, моя душа, мій розум, моя воля, моє серце змінюється, трансформується через цей сервіс, мається на увазі Євхаристію. Щоб, ну, знати, як воно, ну, сладість любові Христа. Амінь. В цьому, ну, в цьому пропонуванні, в цьому, ми пропонуємо себе Богу через Христа. В цьому пропонуванні, єднанні, Бог приймає наше, ну, пропонування, нашу жертву в Христі і змінює нас в Христі. Тому в спілкуванні, в єднанні з Христом Христос дає себе, ну, як повертає до нас. Все життя, ну, складається через єднання з вищою силою, з вищим життям. Якби рослини могли говорити, вони би сказали, ну, тим, хто їх поливає, та сонцю: якщо ти не будеш єднатися зі мною, єднатися зі мною в, ну, в комунікації через мої вищі закони і сили, ти не будеш мати сили в собі. Якби тварини могли розмовляти, вони б сказали б рослинам: якщо ти не будеш розмовляти зі мною, ну, єднатися, ти не будеш мати вищої сили в тобі. Ми кажемо всім більш нижчим творінням: якщо ви не війдете в комунікацію зі мною, ви не розділите моє чоловіче, людське життя. Чому тоді Бог не може сказати до нас: якщо ви не війдете в комунікацію зі мною, ви не будете мати життя в собі? Нижче трансформується вище,
Рослини в тварин, тварини в людину, і людина в більш такий складний спосіб, вона освячується, дивінізується, тут написано дивінізить. Якщо я можу використовувати, ну, чим, якщо я можу, звичайно, використовувати таке, такий вислів. Ну, вона освячується через життя в Христі. І комунікація, це комуніон, це перш за все отримання такої вищого життя. До якої ми не більш, ну, якби, придатні, ніж, ну, рослина придатна для розквітання. Це чистий подарунок всеблагого, всеподячного Бога, котрий так любив нас, що вирішив бути об'єднаний з нами. Не в костях та ну, плоті, але в досконалих костях духу, де любов не знає недоліків, але тільки радість, чисту радість. Але є інший аспект комунікації, про котрий ми ну, рідко задумуємося. Комуніон, це майстерська служба, ну, полягає не в тому, що ми отримуємо вище життя. Це також мається на увазі давати людське життя. Вся любов, вона ну, взаємна. Нема односторонньої любові. Бо любов по своїй натурі вимагає взаємності. Бог, ну, страждав за нас. Але це означає, що, ну, і людина має, ну, thirst, це мається на увазі, як жажда. Да, ну, він якби хотів, він жаждав нас, жадав. І це не означає, і це означає, що людина має жадати Бога. Але чи думаємо ми коли-небудь про Христа, який отримав цю комунію від нас? Тому духовне життя також має якби дві полоси. Ну, побудова Христової такого типу наративу і зменшення, применшення старої типу людини. Тому комуніон це, ну, це служба з причастя мається на увазі. Комуніон, я не знаю, як правильно українською сказати. Єднання це має, ну, підрозуміє не тільки отримання, але також давання. Не може бути сходження до вищої сили без смерті, ну, нижчої. Чи не пасхальна неділя була перед, після п'ятниці, хорошої п'ятниці? Чи не вся любов підрозуміє, взаємна любов підрозуміє віддавання себе, котре закінчується в обновленні себе? Це, ну, це є така важлива справа. Бо комунікація не тільки обмін ну, бо комунікація має бути як обмін, а не тільки отримання.
Чи життя не має бути перехід від Христа до нас? І, ну, чи, ну, питання таке, чи життя це просто браття щось від Христа і нічого не повертати? Ну, ми що, будемо висушувати чашу і нічого, і не поповнювати її? Чи ми будемо брати хліб і не класти зерно в землю? Брати вино і не вирощувати виноград? Якщо все, що ми робимо впродовж життя, було б ходіння до цієї Євхаристії, комунії і отримати святе життя і брати його, забирати і не залишати нічого подяку, ми будемо паразитами в цьому містичному тілі Христа. Ну, це досить подробно в Pauline Injunction мається на увазі, я так розумію, життя Павла, який хотів через тіло своє бути страстями Христовими. Та ми маємо принести дух пожертви на евхаристичний стіл. Ми маємо принести умертвлення нашого нижчого я, себе. Щоб хрест був спокійно народжений. Розп'яття егоїзму. Смерть нашого сильного сексуального бажання. І навіть складнощі того, що нам приходиться ходити на службу, на причастя. Тоді, комунія буде, служба буде те, чим вона має бути. А саме, відносини між Христом і нашою душою, якому ми не тільки отримуємо його життя, але також, анонсуємо його смерть. Ми даємо йому наш час. Він дає нам нашу вічність. Ми даємо йому нашу гуманність, людяність. Він дає нам нашу святість. Ми даємо нашу, таку нічносинність, як здатність, що ми ніхто, приймаємо все. І він дає нам всього себе. Чи ми розуміємо, наскільки служба ця поєднання з пожертвою? Одночасно з точки зору нашого Бога і з нашої сторони. Його бідних, слабких тварінь. Служба робить дві невід'ємні речі. Нема служби без об'єднання, да. Consecration мається на увазі об'явлення цьогось в церкві, да. Нема отримання хлібу і вина, які нам пропонують, поки вони не перетворяться в тіло і кров Христову. Євхаристія це, вона являється після Голгофи. І ми, живемо тим, що ми вбили.
Мається на увазі Голгофу. Вся природа, ну, засвідчує цю правду, цю істину. Наші тіла живуть ну, тим, що ми вбиваємо тварину на наших полях і рослини в наших садах знімаємо, да, добуваємо. Ми отримуємо життя з їхнього розп'яття. Ми ну, ми от, якби вбиваємо їх не для того, щоб знищити, але для того, щоб, ну, не того, щоб щось знищити, а для того, щоб наповнити. Ми їх, ну, приносимо в жертву для нашої комунії, для нашого єднання. І зараз, завдяки цьому чудовому парадоксу, цей божественної любові, Бог робить свій хрест, ну, самим таким значенням нашого спасіння. Ми розп'яли його, ми, ну, слейн – це як, ну, вбили в такому жорстокому способом. Ми прибили його гвоздями, ми розп'яли його. Але любов його в ну, нескінченному серці не буде програна. Він дасть нам саме те життя, що ми вбили. Він дасть нам їжу, яку ми розрушили, да, знищили, щоб накормити нас саме цим хлібом, який ми заховали, похоронили, і саме цю кров, яку ми пролили. Він робить саме нашу цю, саме це наше преступлення, да, злочин, ну, таким радісним, радісною помилкою. Він перетворює розп'яття в спасіння. Проголошення в Євхаристію, смерть в нескінченне життя.